За нашою традицією доброю, ми в цій залі вітаємо тих людей, які внесли вклад в розвиток нашого міста, в славу нашого міста і в ті добрі справи, які звершують наші земляки. Тут ми вітаємо колег ветеранів виконкому, міської ради, депутатського корпусу. А сьогодні ювіляр, наш земляк, бойовий побратим присутніх тут товаришів, Штурхацький В'ячеслав Пилипович. Йому сьогодні зозуля накувала 80 років. Пройшов він шлях військовий, віддав батьківщині свої роки службі. Доля закинула в Афганістан, там керував і був прикладом для підлеглих офіцерів і солдат. А також, коли тяжка біда, чорна хмара закрутилася над Чорнобилем, над нашою країною, над Європою, В'ячеслав Пилипович був командиром бригади хімічного захисту в Чорнобильській зоні. Своїм особистим прикладом, досвідом робив багато, щоб спасти життя сотень тисяч людей і вніс багато, зробив добра своїм прикладом, своєю роботою, своїми знаннями. Ось декілька тільки строчок із нагородного листа на державну нагороду. 94 рази, я підкреслюю, 94 рази він ступав у пекло реактора, у ту опасну зону. І слава Богу, що його Господь зберіг, сьогодні він з нами. Від себе хочу додати, це наш один із кращих активістів нашого ветеранського штабу. Наскільки порядна людина, що доки його не смикнеш, доки не скажеш, що він ніколи не хизується своїми заслугами і своїми подвигами. З вами заочно знайомі, да? Наскільки і Микола Трохимович казав, і Тетяна Анатоліївна від вас просто в захваті. Да. Тому ми просто не могли пройти мимо і стороною. Да? Хочеться вас, перш за все, привітати з вашим ювілеєм, побажати ще раз здоров'я, благополуччя, мирного неба, благополуччя вам та вашій родині, всього самого найкращого. Ну а від нас за особистий внесок у розвиток міста вручити вам нагородну медаль виконавчого комітету Смілянської міської ради. Вітаю вас. Доля так склалася, що В'ячеслава Пилиповича, я на нього кажу дядьслава, знаю з 84-го року, ми були сусідами. Чудова людина, яка дійсно для міста зробила дуже багато, зараз допомагає в вихованні нашого підростаючого покоління патріотизмом своїм. Дійсно, низький уклін вам за те, що ви є взагалі в нашому житті, в нашому місті. Рішенням президії Української спілки ветеранів війни в Афганістані, воїнам інтернаціоналістам та з 80-річчям від дня народження спілка поздоровляє В'ячеслава Філіповича та нагороджує медаллю за звитягу. Дякую. Служу народу України. О, і від Смілянської спілки особистий внесок. Мені дуже приємно бачити В'ячеслава Філіповича через 41 рік, де ми з ним перший раз зустрілися. Переходять 14 лютого, це буде 41 рік, переходять в Афганістан, границю. Служили ми в одному гарнізоні, час я тіла рядом, ну, це пройшло 41 рік, вроді би як один день, так? Це великий срок. Я, ну, раз чи два там його бачив, ну, це був зовсім другий чоловік, йому там було небагато років. А зустрілися ми з ним тут у Смілі. Ми зустрічалися 15 лютого і було написано кундуз, такий-то, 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 хто де служив. Читаю, Штурхацький, додав кундуз, підходжу до нього. Кажу, Філіпович, кажу, це ви? Да, я. А це ти? Кажу, ну я там, та-та-та-та. І от з цього часу ми вже з ним йдемо плече в плече, стільки років. Здоров'я тобі, слава. Дякую. Отакі коротенькі спогади, враховуючи ті великі заслуги його, значить, президія міської ради ветеранів буде оформлювати клопотання, я думаю, виконавчий комітет підтримає, клопотання про присвоєння йому звання генерала.
ми подамо ці документи, а там побачимо, як президент відреагує на прохання побратимів і виконавчого комітету. Пройшло 80 років моєго життя. Життя було, звісно, не із легких. Я без батька виріс, Велика Вітчизняна війна. Коли я прийшов у Збройні Сили, мені, я самий молодий був, взагалі і в училищі самий молодий був. Але ж і по спорту, і по художеству, і по всьому я там хорошо виступав. От, мене там теж цінували тоді ще курсантом. Вначале Білоруський округ, потім, значить, Германія, потім Середня Азія, потім Афганістан і Україна. Тільки тоді я після Афганістану приїхав на Україну. Мені ще в Афганістані, значить, були послані документи на командира полка. От, я був заступником, начальником штабу полка, хоча я виконував в Афганістані обов'язки командира полка. Тому що командира полка, як такого, почти не було. Я і розворачував полк, і вводив полк, і потім вертольотами бойовими оттуда вилетів. От, мене в Хайратоні висадили. Просився на Україну. От. Ну, і приїхавши сюди, я зустрів добрих людей, хоча той колектив, який там був, в Афганістані, я ні за що ніколи не проміняю. Уволившись так, то я почав займатися патріотичною виховною роботою. Вначале в воєнкоматі працював, мобілізаційна готовність, мене пригласив воєнком, щоб я допоміг, тому що я 8,5 років був начальником штабу полка. Був я і командиром танкового полка 2 місяці. Розвернуто на китайській границі. Все время я на китайських в розвернутих полках служив. Постоянно. Тільки отут я на Україну попав, на ці сокращені полки. Добре, приїхали. Чорнобиль, значить, теж командуючий, назначали на мою должность, так, на мою посаду, командиров дивізії, взагалі. На мою посаду в Чорнобиль. Громов, Герой Совєтського Союзу, знаєте. Командуючий 40-ї армії. Визиває на воєнний совет і каже: «Вячеслав Філіппович, вам спецкомандировка». Я говорю: «Поняв, не ясно, яка». «Нічого, – говорить, – в Афганістані ми тебе знаємо, от, і тут справишся». А там треба було підіймати дисципліну в бригаді. Значить, я в автошколі потім працював, ДОСААФ, раніше називалося ДОСААФ, зараз Товариство сприяння оборони України. Але ж тоді, як тоді займалась, зараз треба вам, от вашому колективу, так, вашому керівництву, я б бажав, щоб покращити діяльність, зв'язок з Товариством сприяння. Я надіюсь, що оця робота, так, з молоддю, звісно, вона, що запрошували часто дуже в школи, от, часто дуже. І я з бажанням то до чорнобильців, то Чорнобильському дню, то к афганському. І з задоволенням ми їздили і зустрічаємося ось. І побратими мої теж саме. Навіть я бажаю, щоб було у нас в Смілі добре, добре було. Щоб, полагаю, що керівництво на місці. От, отак ми дивимося, так, молодці. Початок добрий. Щоб було добре і для людей, і для міста. Дякую вам. Вам здоров'я.